Я больше не могу ночи длинные не спать и плакать подушку, подаю подружку, иду танцевать.
de barcos juntos solo tú y yo, pero tú no estabas listo. Bailando, cantando, recordando, mamá, estoy llorando. Toca música, спасет меня, сделай музыку погромче, чтоб разбитая душа не болела этой ночью. Снова танцевала я, забывала его губы, забывала я глаза. Сделай музыку погромче, пусть она спасет меня. Карина Анатольевна, і сьогодні я хочу вам передати привіт із сонячної Волновахи. Ми сьогодні приїхали на День молоді покоряти нові висоти. У нас два перших місця, одне перше місце, а далі я хочу надати слово моїй колезі Світлані Анатольовні. Алло, алло, Світлана. Так, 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 Світлана, так, алло. Я вас чую. Так, так. Наші дівчата сьогодні танцювали як ніколи, і нам надзвичайно приємно, що сьогодні на площі у місті Волновасі було нагороджено нашого духовного лідера Олену Конюшок за роботу з молоддю, за розвиток творчості та спорту у Волноваському районі. А також, шановні глядачі, ми запрошуємо вас в цю суботу. 6 липня, да? 6 липня о 17:00 на площі біля Вільницького СБК будемо святкувати разом свято Івана Купала. Приїжджайте, буде весело та спекотно. І друзі, в моєму відео була помилка. Я неправильно назвала цифри, букви спочатку. Так, правильно було? Дорогі друзі, я в своєму відео допустила помилку. Ми зайняли одне друге місце і два перших.
фестивалі вуличних танців «Рандеву». Так. Да.